Ну що ж, привіт всім. Приїхав нам наступний пакет для вирощування грибів. Це є гливи або вешенки, як їх ще називають. От такий мішочок приїхав. Давайте будемо дивитися, що всередині в ньому знаходиться. Всередині є поліетиленовий пакет з наповненням, підготовленим для вирощування. Так, тут у нас є інструкція. Значить, протерти поліетиленовий пакет, встановити його в чисте провітряне приміщення з температурою 16-22 градуси. Після... Так, зробити 6 надрізів після встановлення в приміщенні. Підтримувати вологість 70%. Регулярно, кожних 2-3 дні, вносити по 100-200 мл води. Підтримувати вологість. Так, через 14 днів повинні з'явитися перші гриби. Перші зачатки грибів. Сьогодні у нас є 6 грудня. Будемо бачити. Значить, 20-20 числа грудня повинні бути перші парстки. Ще через 14 днів появляться перші гриби. Так, гриби збирають, викручуючи їх з субстрату. Після збору першої хвилі урожаю. Так, дотримуватись тих самих умов. Кожних 14 днів будуть появлятися плодові. Ну що ж, будемо бачити, що нас чекає через 14 днів. Коли появляться перші зачатки, будемо продовжувати знімальну роботу. Ну що ж, згідно інструкції, робимо надрізи. 6 надрізів. Так, робіть надрізи. Так, один є. І з другої сторони 3 надрізи. Так, бачимо субстрат, чим наповнений пакет. І попередні рази були плодоносні у нас завжди. Так що будемо сподіватися, що цей раз так само буде гарний врожай. Значить, повторюю ще раз, чекаємо 2 тижні, 14 днів. Є ознаки грибниці. Отже, бачимо білу павутинку, що є ознакою активної живої грибниці. Так, зараз. Так, ну що, ми вирішили зробити перший полив. І придумали зробити такий невеликий лайфхак. Зробити зверху два отвори і поливати через нього. Приблизно по 100 грам води в кожен отвір. Потім будемо сюди просто доливати, якщо буде сухе. Все. Так, пройшло 2 тижні, сьогодні в нас є 27 грудня, і маємо вже зачатки такої грибної колонії. Тут. От тут взагалі велика. І чекаємо вже урожаю. Приблизно на протязі тижня-двох, я думаю, ці гриби можна буде вже їсти. Такі грибочки.
Ну-ка, поверни. От така колонія. Ну, тут класно видно. Супер. Метку поставлю. Все, йде. Так, маємо 28 грудня. Дивимося, як змінилася ситуація задань. Отут дуже добре видно. Збільшилося десь в 3-4 рази. І тут вверху колонія. От такі грибочки. Якщо скоро, за пару днів будемо збирати врожай. Думаю, десь за тиждень є. Обіцяю врожай бути дуже добрим. Можливо, навіть в порівнянні з шампіньйонами це буде вигідніший блок. От така грибниця. Ну що ж, сьогодні 1 січня, і ми готові знімати перший урожай. От у нас виросли такі грибочки. Зараз ми будемо знімати цих два корчика і будемо їх важити. Так. Це від 5 грудня до 1 січня, майже місяць. Так, тут є 480 грам, ну пів кілограма. І ще цей. Цей можна залишити, ще трошки підрости. В інструкції пише, що через 2 тижні має бути ще свіжий врожай. На вигляд гриби цікаві, з приємним ароматом. Ану. Такі. Чимось нагадують сироїжки по запаху. Так, там було 480, і тут у нас є 1300. Ну, грубо кажучи, 2 кілограми. Так, і ще у нас тут дві колонії, які будуть доходити, а поки що от, за перший місяць ми отримали 2 кілограми готових грибів. Зараз будемо їх готувати. Окей, ну що ж, ставимо лайки, підписуємося на канал. І сподіваємося, що ми не отруємося цими грибами.